Фармадол – таблетки від головного болю. Просто зараз у світському житті. Зараз те, що ви сказали. Пробожим-жим. Пробожим-жим? Ну, так непогано. А я можу взагалі об этом говорити? Чи це секрет? Я вперше беру інтерв'ю у людини, на яку скоїли замах. Слугам по заслузі. Як у трускавці депутатів преміями нагороджували? Згадали квартал, коли глузували над всіма політиками країни, і в цій церемонії нагородження багато жартівливих премій. Партійні танці. Сьогодні нарешті мали змогу побачити ваш діджей-сет, скільки вам заплатили. З діджеєм Арахамією. Помічали, хто танцював, хто ні. Чи будуть йому догани потім від голови фракції. Приватне життя президента Зеленського. Казали про те, що не переїдете на державну дачу. Ось вже рік, як ви живете на державній дачі. Та його родини. Чи донька буде вступати в виш за кордоном, чи тут. Перше інтерв'ю після замаху на убивство. У автомобіль було випущено 18 куль, жодна з яких не потрапила в вас. Дехто каже, що це диво, дехто каже, що це все інсценовано. Конкурс капітанів. Гумористичне минуле нового спікера Верховної Ради. Виграли у команді разом з дядю Жорою, з Олександром Піданом. Якщо б не ваше КВК минуле, чи були ви віце-спікером? Львів на зв'язку. Це моя земля, це моя країна. Ірина Федишин зі світським рейдом на конкурсі краси. І які ж параметри новоспеченої міс Львів? Ага, такі питання. Оля, перестань, що ти кажеш. Шкільні спогади. У мене геометрія, хімія, математика. Дуже важко йшли. Трічки, двічки не залітали. Як училися зірки? Я алгебру просто обожнювала. Я закінчив школу з золотою медаллю. Я була відмінницею. Я була трійшницею і сиділа на останній парті. Повернення Джеймса Бонда. Конкурс красунь «Міс Львів», діджей-сет депутата Давіда Арахамії та приватне життя президента Зеленського. Це «Світське життя», я Катя Осадча. Починаємо наш рейд найяскравішими подіями з церемонії нагородження «Слуг народу» в Трускавці. Буде гаряче. Карпаття, завітайте, люди добрі! Слуги народу зібралися на врученні партійних нагород в найрозкішнішому п'ятизірковому готелі Трускавця. Світське життя вирує. Андровичу, вітаю! Я так розумію, що ідейним натхненником цієї церемонії нагородження були ви. Згадали квартал, коли глузували над всіма політиками країни, і в цій церемонії нагородження багато жартівливих премій, такі як, наприклад, «Турбожим-жим», яку вручать Миколі Тищенко. Ідея виїхати там, де все починалося, Трускавець моя. А щодо премії, що вона повинна бути такою премією «Релакс», кумедною, я теж підтримував цю ідею, але що вони написали, і які там, чесно, я не бачу жодного. Зараз те, що ви сказали, Турбожим-жим. Турбожим-жим? Ну, так непогано. Ваша колега і подруга Олена Кравець якось нам розповіла про те, що ви не виходили з усіх редакційних чатів «Кварталу 95», стежили за тим, що відбувається, і ледь не узгоджували кожен номер. Чи до сих пір відстежуєте те, що відбувається у «Кварталі»? З самого початку вони мене запитували, як я думаю, та я щось відповідав. Я, на жаль, не кожного разу можу дозволити собі подивитись квартал, немає часу, скажу чесно. Але коли я щось дивлюсь, я завжди їм пишу, що сподобалось, що ні, і все. Ви, коли починали свою каденцію президента, казали про те, що будете таким президентом для України, яких ще не було. Як мінімум, не переїдете на державну дачу. Ось вже рік, як ви живете на державній дачі, навіть встигли зробити там ремонт. Що підштовхує порушувати ті обіцянки, які даєте? Справедливо. Все, майже все, що ви сказали. Все пов'язане тільки з охороною. Їм потрібен окремий дім. Тобто я повинен купити на сьогодні територію, якусь землю, на якій буде мій дім і дім для охорони. Чесно скажу, живу там я як в готелі. Тим не менш, я перевіз
мої меблі з маєтку, там домівка, де яку ми продали. Да, там, ну... Будинок свій власний ви продали. Каденція президента, вона закінчиться. Якщо не зараз, то ще через 5 років. Чи будуєте зараз вже щось для себе на майбутнє? Чи купили землю, де будете будувати? Тому що десь жити потрібно буде. У вас є квартира в місті, але звикли жити за містом. Скажу чесно, ми декілька варіантів знайшли, вже знайшли. Зараз питання просто, як пришвидшити процес, чи купити домівку вже готову і там зробити ремонт, або нову землю і нову домівку будувати. Наступного року ваша старша донька буде вступати у вищий навчальний заклад. Вчаться діти, обоє дітей, поки що в Україні. Чи донька буде вступати в виш за кордоном, чи тут? Тільки тут, тому що я президент України, а не іншої держави, тому буде тільки тут. Ну, це моє бажання, і у нас є з нею така домовленість, хоча їй дуже непросто, тому що якщо б вона навчалася за кордоном, вона б могла б навчатись без охорони, тому їй комфортніше десь, але точно в Україні. Думаю, що міжнародні відносини, вона хоче займатися міжнародною економікою, наскільки мені відомо, хоча мені здається, знаю її характер, що завтра буде інша ідея. Чи діти вас не вмовляють, особисто старша донька, не балотуватися на наступний президентський термін, тому що найбільше від вашого президентства постраждала саме старша донька? Старша донька, я вважаю, дружина. Сім'я, дружина, мої батьки дуже постраждали. Донька піднімає цю тему, вона не хоче, щоб я йшов на другий термін. Як би я не любив свою доньку, але це залежить тільки від рівня того, що ми встигнемо зробити. І тільки від цього. Після замаху на Сергія Шефіра, ви як найближчий друг, як заспокоювали, як взагалі сприйняли цю ситуацію? Вам зателефонували, ви знаходитеся в Америці, на вашого найближчого друга, вже не кажучи про те, що він заступник президента, скоєно замах, його ледь не вбили. Дзвінок був о 3-й, мені здається, о 3-й, 3-10, 3-15 був ночі по американському часу. Ну, яка може братися? Я просто не розумію, як люди можуть навіть думати, що таким чином можна впливати на державу, на там президента. І точно на Шефіра не можна так впливати. Він смілива людина, я йому дзвонив. Мені здається, що він був трішки в шоці, тому що був абсолютно спокійним. Ну, напевно, я його знаю, він нервував дуже сильно, але поводив себе як міцний чоловік, значить, він такий є. Казали, до речі, про те, що перед дуже прикрою ситуацією, яка сталася з Сергієм Шефіром, між вами пробігла якась чорна кішка. Про це говорили поза очі. Чи це правда, що навіть Сергій Шефір зібрав свої речі і з'їхав з офісу президента? Я про це нічого не знаю. Сережа, якісь новини у Катерини? Між нами, Сергієм Шефіром, жодна тваринка, кішка чи ще ж хтось ніколи не пробігала за всі зараз 26 років нашої дружби. Ні хвилини для сому. Після гучного замаху на партійному святі перший помічник президента Сергій Шефір. Сергію, зовсім нещодавно на вас було скоєно замах. У автомобіль було випущено 18 куль, жодна з яких не потрапила в вас. Дехто каже, що це диво, дехто каже, що це вдача, дехто каже, що це все інсценовано. В якому стані зараз ви? Я уцілів, не знаю, чудом, чи це як-то спрогнозовано, я не знаю. Но я переживав за водителя, який повел себе, як, ну, в моїх глазах, як герой. Он нас вивез. Он нас спас. Это мое личное мнение. Я не знаю, как это выглядит сейчас. Может, через месяц я буду думать по-другому, но пока так. Мне один мой знакомый, близкий друг, сказал, главное, чтобы это было кино, а не сериал. Скільки охоронців охороняє тепер вас після замаху? Тех, кого я вижу. Да. Тих, кого ви бачите. Ну, я знаю, что
А я могу вообще об этом говорить? Или это секрет? Я не знаю просто. Я не знаю. Я вперше беру інтерв'ю у людини, на яку скоїли замах. Я впервые даю интервью в качестве человека, на которого покушали. Чи броньована була автівка, на якій ви їхали і в яку стріляли? Ауді, ну як, це машина студії «Квартал 95». Вона абсолютно не бронірована, вона абсолютно тепер непригодна. Ну як вона може бути бронірована? Я навіть не представляю. Як ви ставитеся до того, коли пишуть, що цей замах інсценовано? Вибачте, якщо б хотіли вбити, то вбили б. Різні версії. Я рад, що у кого-то или не вийшло, или вийшло, але я маю можливість з вами зараз розмовляти. По заслузі найгучніші скандали та заяви народних депутатів вшановують в кількох жартівливих номінаціях. Руслане, зараз ви за крок до посади спікера Верховної Ради після відставки Дмитра Разумкова. Вас особливо охороняють. Насправді, ось я не пам'ятаю, щоб віце-спікерів охороняли. Можливо, вас вже охороняють як спікера? Це неправда, тому що відповідно до закону про державну охорону, якраз посада першого віце-спікера відноситься також до посади, яка підлягає державній охороні. Але в мене дуже маленький штат от хлопців, і це навіть не охорона, це як моя родина, з якими ми спілкуємося. Ви можете від неї відмовитися, а можете цю охорону тримати. Тобто все ж таки вам зручніше з охороною. Дивіться, в мене в моєму житті, в принципі, нічого по великому рахунку не змінилося. Я як проживав, так і проживаю на лівому березі в спальному районі міста Києва. Ми добираємося от разом на автомобілі, який Верховної Ради. Я що вихідних на одному з столичних ринків спілкуюся з людьми без охорони. Тому в моєму житті великим чином нічого не змінилося. Чи досі ви живете на зйомній квартирі? Тому що вам відшкодовували гроші за те, що ви знімаєте квартиру у Теші. Яка зараз ситуація? Чи все ще ви живете у Теші? Все ще живу в тій от самій квартирі. Я нікуди не з'їжджаю. Я в цій самій квартирі жив з 2011 року і живу до сих пір. Єдине, що змінилося, що те, що я сказала, знаєш, не треба жити в те, що вона цю квартиру подарувала в дружині. Тому зараз я знімаю в дружини квартиру, але я вже не беру ніяких компенсацій. Компенсацію, яку отримав за один місяць, після чого розгорівся скандал, я одразу передав. Хоча ще раз підкреслюю, за законом мав на це абсолютне право. Якщо ви станете спікером Верховної Ради, ви матимете право на державну дачу. Чи переїдете ви на державну дачу, чи зараз будете казати ні, а потім, як Володимир Зеленський, переїдете на державну дачу? Я не переїду на державну дачу, тому що я проживаю в тому районі, який мені в Києві подобається. Це за містом Пуща Водиця або Конча Заспа. Я скажу так, от я звик там, мені зараз комфортно, і тому зараз після цього всього ми будемо рушати на Київ, і я поїду на свої прекрасні, ми називаємо, а на Позняках, на Баняках. Донька вже студентка. Чи донька пішла вашим шляхом, чи донька теж вивчає юриспруденцію? У мене і донька, і син навчаються в юридичних університетах. Син в Київському університеті, а донька за кордоном. Чому так розділили? І де саме донька навчається? Вона у Віденському університеті, вона абсолютно сама вступила у Віденський університет. Вона володіє 6 мовами, тому вона зараз знаходиться там. Син все-таки вирішив, що йому більш зручніше в Україні. Скільки коштує для тата, для вас навчання доньки у Віденському університеті? У Віденському університеті навчання доньки, якщо я не помиляюся, десь близько 1000 з копійками от євро за семестр. Разом з Володимиром Зеленським в один час ви грали в КВК. Це була команда «Три товстуни». Ви грали у команді разом з дядю Жорою, з Олександром Піданом. Чи підтримуєте ви зв'язок з цими шоуменами, які залишилися шоуменами, на відміну від вас? І з дядю Жорою, з Олександром Піданом, і з іншими хлопцями, які, можливо, не досягли такого рівня популярності в шоу-бізнесі, ми завжди підтримуємо зв'язки, ми завжди спілкуємося, ми інколи збираємося. Оце нещодавно в нас було 25 років на нашій команді. На превеликий жаль, мене
не вийшло приїхати, тому що в нас було пленарне засідання Верховної Ради, але я включався онлайн, ми спілкувалися. Як гадаєте, якщо б не ваше КВК минуле, чи були ви віце-спікером? Я завжди говорю, є така мудрість, випадковості не випадкові. Безтурботне кавенівське дитинство – це надзвичайно важливо, але мені здається, що якраз Володимир Олександрович Аталіо – людина, яка перевіряє людей в дорозі. Дикі танці. Яскравий фінал політично-гумористичної премії «Діджей Сет» від голови фракції Давида Арахамії. Дивіться, сьогодні нарешті мали змогу побачити ваш «Діджей Сет». Чи хвилювалися ви перед такою прем'єрою, перед своїми колегами? І чи платний цей виступ? Скільки вам заплатили? Я хотів, звичайно, потролити трошки і сказати, щоб мені партія заплатила, задекларувати це, да? Ну, я потім вирішив, що не будемо з цим гратись, бо на ЗК перевірки і таке інше. Чи хвилювався? Звичайно, не хвилювався, бо колись там я спитав, хто коли був останній раз в нічному клубу за останні 5 років, там 3 людини чи 4 підняли руки, то я зрозумів, що я можу грати все, як що завгодно. Коли ви востаннє були в нічному клубі? Десь пару місяців тому, влітку, в клубі «Ібіца» в Одесі. Да, ну там завжди там хтось, я не пам'ятаю, хтось приїжджав, там, ну, було дуже цікаво. Чи була підбірка треків спеціально для «Слуг народу», незважаючи на те, що у фракції багато молоді, все ж таки у середньому це 40+. Трошки, взяв той сет, який я працював з «Зе молоді», да, а потім його адаптував, додав трошки 80-х треків в реміксах, звичайно, і в 90-х, да, і таким чином, розміксував, щоб люди пізнавали. Багато там було Red Hot Chili Peppers композиції, Queen-а композиції були композиції Бонні М. Чи помічали, хто танцював, хто ні? Чи будуть йому догани потім на сесіях Верховної Ради від голови фракції? Ні, танцювали всі, і це моя була вимога. Я жодної повільної пісні не зіграв спеціально для того, щоб всі люди зарядились. Сьогодні був оголошений вечірній дрес-код на церемонії врученні премії народним депутатам і слугам народу. Ви взагалі дрес-коду не дотримуєтеся ніколи. В Верховній Раді ви завжди в кросівках, завжди. У вас якісь проблеми з підбором взуття? Вам в іншому взутті некомфортно? Я ненавиджу туфлі класичні, в мене вони є, я взяв з собою костюм, краватку, сорочку, але вирішив, що якщо я діджей, то в мене має бути виключення. До того ж люди звикли, в мене тільки зе-кроси сьогодні. І президент звик, що я такий хіпстер. Були інциденти в офісі президента з самого початку, коли президента тільки обрали, і навіть я жартував, що перша реформа, яку я зробив, я на це витратив більше 2 місяців, щоб змінити всі супроводні документи, щоб дозволити ходити, замінити дрес-код, що влітку це могли б бути якісь формальні кежуал-шорти. Те, що тепер в офіс президента можна ходити в кросівках і шортах, це реформа ваша. Саме так. У вас 6 дітей, в усіх дітей імена починаються на літеру «Д», так само, як і у вас. Чи ще плануєте ви поповнення в родині, і чи ще є в запасі імена на літеру «Д»? Спочатку все починалось на «Да», «Д-А», а потім вже імена закінчилися, і потім я скатився назад і тільки на «Д». Старший – Давід, середній – Даніель, Дана, Демі і Деніс. І Даріка. Думаємо з дружиною, чесно кажучи, чи вже ще раз їй вагітнити, чи ми, можливо, когось всиновимо чи вдочеримо. Є така думка. Поки що рішення не прийнято, але в дуже активному процесі. Цибульська відвела сина до 1-го класу та прогулює з ним уроки в Нідерландах. А Нікіта Алєксєєв уперше привіз свою наречену, солістку гурту «Віагра» Уляну Сенецьку, на романтичний вікенд до Львова. Зіркових колег цього тижня допитала наша світська репортерка, головна красуня Галичини Ірина Федишин. Це моя земля, це моя країна. Увесь світ Галичини зібрався в оперному театрі на конкурсі краси «Міс Львів».
Я Ірина Федишин. Знаю тут усіх та кожного. Оля, вітаю. Сьогодні ми з тобою зустрілися на конкурсі краси у Львові. А чи траплялися такі конкурси у твоєму житті? Міс школи, міс табору, міс радивилів? Моя зовнішність не є такою класичною, глянцевою. Розуміла, що я не 1,80 м. У мене не росло тут нічого. І в той момент, коли мої однокласниці вже ходили на побачення з старшокласниками, я сиділа і десь уявляла собі, що кохання далеко. Тому конкурси краси були не про мене. Хоча сьогодні, ти знаєш, я почуваюся дуже чудово. І, напевно, сьогодні я пішла на конкурс, бо краса в 35 років – це, напевно, більше про харизму, ніж про зовнішність. Знаєш, що в тебе першачок цього року Нестор пішов в перший клас. Так, я теж мама першачка, дякую, взаємно. Тому, знаєш, як мама першачка, мамі першачка, от можеш довіритися, і мені цікаво, які перші враження, хто більше втомлюється, батьки, діти. Зараз ми проходимо цей період, коли всі діти міняються вірусами, і тому це психологічно дуже складно. Не знаю, як ти це переживаєш. От я щойно буквально за кулісами говорила по телефону, знову якась температура, знову щось, та знову щось ми принесли додому. Але в принципі йому дуже подобається, тому що там багато друзів, багато дівчат, хоча він вже зрозумів в першому класі, що жінки то дуже такі підлі створіння. Я Оля, перестань, що ти кажеш. Що це правда? Я йому завжди казала: "Сину, подивись на маму. Жінки то такі кицьки, з ними треба обережно". Коли ви прокидаєтесь зранку з Нестором? Просто в мене, наприклад, графік починається в 6:30. Як коли у вас? Ну, ти блондинка, тому в тебе 6:30. Я брюнетка, тому я школу вибрала за 5 хвилин пішки від дому. То в мене теж 5 хвилин. В тебе трохи більше дітей. Так, я розумію, що тобі складніше. Ми прокидаємося десь в 7:30, збираємось за півгодини, я сажу його в машину, включаю підігрів, так, купуємо чай або беремо з дому чай і їдемо вчитися. Зрозуміло. Може, ти вже чекаєш нарешті осінні канікули, та як я? Ми спланували раніше канікули. Ми післязавтра летимо до Голландії на декілька днів для того, щоб трошки переключитися. Відпочити від писанини. Трошки пропускаєте, так? Трошки прогулюємо. Знаю з власного досвіду, чим більше ти подорожуєш, тим більше ти розвиваєшся. Так що я думаю, що подорож йому на плюс. А букви писатись ми ще навчимось. «Квіти у волосі» – це не тільки відома пісня гурту «Бумбокс», але це також твоя фішечка. Ти цього року взяла участь у фотопроєкті, де присвятила кожному українському місту якусь квітку. Ну і для Львова ти обрала троянду, за що я, як львів'янка, тобі вдячна, але мені цікаво, чому саме троянда для Львова. В цьому місті дуже багато кохання, в цьому місті дуже багато зізнаються в почуттях, в цьому місті дуже багато людей роблять пропозиції один одному. Але я сьогодні до Львова привезла хризантеми, тому що ми на конкурсі краси, і хризантема в Японії вважається імперською квіткою, квіткою влади, а жінка і краса – це влада, бідні чоловіки. Сьогодні будуть потирати свої кредитні картки. Жоля, як ти розбираєшся? Квіток. Чоловік дарує? Часто дарує квітки? Так, на свята, знаєш, на 8 березня, на День Валентина. Ну ти ж заміжня. Секс і квіти в шлюбі, ти знаєш як. Білі троянди, біла фата. Романтичний вихід шістки красунь-фіналісток. Головна окраса виступу – співака Алексєєва. А ти пливеш у човні. Микита, вітаю!
Сьогодні ти завітав сюди на цей захід зі своєю нареченою, солісткою гурту «Віагра». Як проходить твій романтичний вікенд? Прекрасне місто Львів, яке я дуже сильно люблю. Уляна тут вперше, але вона каже, що це чарівне місто. У мене є лист must have потрапити в цьому році. Так що я думаю, що ми спробуємо. У нас є 2 дні, 48 годин. Ми не будемо спати, будемо постійно ходити і дивитися на це прекрасне місто. Насправді, з перших секунд ми вже побачили, що це просто чарівне місто. І головне, я скуштував львівську каву. Філіжанку львівської кави куштував? Звичайно, звичайно. Тому я так багато зараз говорю. Тому я такий активний. Можу заспокоїтися так, бо я коли п'ю каву, я дуже активний. Цей гештальт я закрив. А взагалі, зараз, дівчина, ви ще на 2 дні залишаєтесь, так? Так, ми залишаємось. Сьогодні ми працюємо, а завтра, післязавтра в нас, як співає класик, тимчасовий релакс. Якщо треба підказати якісь романтичні місця, то звертайся, я підкажу. Ти насправді часто виступаєш на конкурсах краси, але не завжди на тих конкурсах присутня твоя дівчина. Сьогодні, напевно, такий досвід вперше. Як вона реагує? Як вона тримається? Чи не ревнує до дівчат? Виступ пройшов просто причудово. Дівчата дуже талановиті, а Уляна любить талановитих людей, тому все нормально, я думаю. Уляна – людина мистецтва, вона все розуміє. Нещодавно вийшов міні-альбом україномовний, де ти переспівав, зокрема, відомий суперхіт Олександра Пономарьова «Зіронька». Моя ти зіронька небесна я. З легкістю Олександр погодився на цей переспів. Я зателефонував, він каже, ну ти ж мій друг, як я можу заборонити? Звісно, добре. Тільки коли будеш співати на концертах цю пісню, кажи, що це моя пісня. Я кажу, добре, Саш. Глядачі дуже-дуже люблять цю пісню, вони її пам'ятають, вони її знають, вони її співають. І дуже добре для мене, що коли я її приспівав, я побачив, що вона подобається у такому виконанні. Я думаю, фух, ну добре, да-да-да. Ірина Білик співав, до речі, дуже круто вийшло, насправді. Пономарьов Олександр співав. Хто далі? Можливо, малесенькі талоньки, якщо що, домовимося. Добре-добре, я люблю експерименти, тому все може бути. Я категорично ніколи не відповідаю, тим паче ви дуже красива. І сьогодні, я думаю, що і ваш вечір, не тільки чудових дівчат. Іди сюди, давай, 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 кром! Іди сюди, давай, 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 іди сюди, давай, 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 іди сюди, давай, давай. Красне личко, серце неспокій. Корону та титул міс Львів отримала 21-річна Вероніка Бенях. Вероніка, вітаю тебе з перемогою! Дякую. І які ж параметри новоспеченої міс Львів? Ага, такі питання. Всім же ж цікаво. У мене 90, 62, 95. А вага, ріст? Мій ріст 1,84 м. А вага – це мій секрет. Я нею не поділюсь. Ну, виглядаєш ти прекрасно насправді. Якою ціною далася тобі ця перемога? Наскільки ти, можливо, схудла? Скільки ти ночей не спала? Я вам скажу чесно, я спала всі ночі. Я готувалася до цього конкурсу, думаю, більше морально, ніж фізично, тому що я переживала. Я дійсно переживала, тому що це була моя мрія. І я хотіла дуже сюди попасти, виграти і одіти цю корону. А що фізично, в мене хороша генетика, і я завжди стараюсь підтримувати хорошу фізичну форму. Вероніка, знаєш, що ти проживала декілька років у Польщі? Чи ти знаєш польську мову? І якщо ти переможеш у конкурсі «Міс Україна», чи можемо ми розраховувати на голоси від Польщі? Звичайно, звичайно. Зі сторони Польщі за мене голосують і голосували під час конкурсу «Міс Львів». Писали мені, що вірять в мене і тримають за мене, як кажуть по-польськи, «чимам кчуки». Та я бачу, ти трошки польську мову знаєш. Ну, я там 4 роки проживала і закінчила польську школу, тому у мене польська на рівні української. Але ти не плануєш залишатися в Польщі? Все ж таки повернутися в Україну і будеш тут?
так, я залишаюся в Україні. Як то кажуть, всюди добре, а вдома найкраще. Краще, так. А чим ти займалася у Польщі? Навчалася. Я навчалася на європеїстиці в економічному університеті, а потім працювала. Ким ти працювала у Польщі? Ріелтором. Українцям допомагала чи полякам? Ой, я вам скажу, що я не розділяю українців, поляки, я завжди стараюся допомагати всім. Зазвичай дівчата, які йдуть на конкурс, приховують особисте життя. А знаєш, що в тебе в соціальних мережах дуже багато світлин з твоїм хлопцем, ти цього не приховуєш. Як він відпустив тебе на такий конкурс? У мене немає хлопця. Це старі світлини, які я виставляла, ще можете побачити півроку тому. А можливо, зараз є якісь залицяльники? Звичайно, вони завжди є. Я думаю, що після такого конкурсу їх стане в рази більше. Ну, я вам скажу, подивлюсь і вам скажу. Час повертатися до своїх малесеньких долонів і передавати цю світську естафету далі. Зі шкільного дзвоника на червоний килим. У Києві нагородили найкращого вчителя року. На ошатній церемонії зіркові гості пригадали свої шкільні роки. Хто як вчився та де прогулював уроки – дивіться в нашому сюжеті. Шкільне свято на всю країну. Червоний хідник премії Global Teacher Prize вп'яте збирає освітян, зірок та чиновників. Усім є що згадати про власні шкільні роки. Я була відмінницею, закінчила школу з золотою медаллю, але пам'ятаю, що у мене була двійка. Перша двійка появилась у другому класі, коли я не вивчила вірша. Активний з першого класу. Телеведучий Олександр Педан ще у рідній Хмельницькій школі зарекомендував себе як шоумен. Вже одразу з другого класу читав вірші, потім вів всі шкільні концерти, тому мав трошечки преференції, і до мене сталося трошки по-іншому. Але я все вивчав, складав і отримав. У мене така була атестат 3/4, здається. Тобто всі розуміли, що я не відмінник, але і людина непогана. На всю кримську школу славилася музичними виступами Джамала, але відмінницею не була. Точні науки псували табель. У мене були і четвірки, і навіть одна трійка, мені здається, в мене була. Хімія. От я зізнаюсь, що в мене геометрія, хімія, математика дуже важко йшли. А от інша тріумфаторка Євробачення Руслана Лежичко навпаки змалку дружила з цифрами. Я насправді закінчила Львівську математичну школу. Я алгебру просто обожнювала. У мене завжди там було все 5. Все на відмінно ходили на олімпіади з математики. Швидко втратила інтерес до шкільної програми солістка гурту Go Away Катерина Павленко. Там з першого по третій я навчалася дуже добре, мені дуже подобалось. В п'ятому класі я була така трошки хорошистка, а вже потім я пішла в музичну школу, і якось у мене зі звичайної школи не склалося. Я була трієчницею і сиділа на останній парті, і чекала, коли закінчиться школа, щоб піти музично. Усе на 5! Онука Наталя Жищенко встигала бути відмінницею і в музичній школі, і в гімназії з поглибленим вивченням іноземних мов. Трічки-двічки не залітали, взагалі я золота медалістка, сиділа на першій партії, зубрила. І, в принципі, дуже рідко, коли були такі моменти, що я не знаю відповідь на запитання через те, що сумлінність і відповідальність просто зашкалювали. І від того дуже часто важко було самій собі дозволити розслабитися. Зразкові учні! Ведучі церемонії Тимур Мірошниченко та Неля Шовкопляс у шкільні роки також були круглими відмінниками. Знання за плечима не носять. Я закінчив школу з золотою медаллю, я вигравав там всі олімпіади, які тільки можливо було. І, до речі, сьогодні у топ-10 була моя вчителька з англійської, і я їй в першу чергу вдячний за те, які знання з англійської в мене зараз є. Тому що саме завдяки їй, здається, в 2000 році була перша всеукраїнська олімпіада, інтернет-олімпіада з англійської, і в першій десятці було, здається, 7 учнів мого класу. Я тоді третій посів. Я була відмінницею до 9 класу взагалі, але в 10-му, коли перейшла в нову гімназію, у мене було перше кохання, і я з'їхала по всесвітній історії. Аж 2 сімки отримала, але потім витягла все і школу закінчила на відмінно.
Кульмінація вечора. Звання найкращого вчителя України та 300 тисяч гривень отримує Артур Пройдаков, викладач української мови та літератури з Києва. Його учні б'ють рекорди за кількістю набраних балів на ЗНО та навіть вивчають на уроках основи копірайтингу. Підтримати вчителя-новатора прийшла вся родина. Ще немає місяця малеча наша, наш син Марко, йому 3,5 тижні. І він у нас тут на церемонії присутній. Я дуже тішуся, що тут є моя мама, яка приїхала до нас на церемонію спеціально. Світське життя викликає заможних і знаменитих до дошки. Чи пригадають зірки програму середньої школи? До якої гілки слов'ян відносяться українці? Ми відносимося до східних слов'ян. На Карпатах трошки по-інакшому. В нас гілка більш середньоазіатська. Ми там від Індії тусуємося. У мене з історії було погано. До якої гілки? До української. Що таке слова омоніми? Боже, мама! Коліна тремтять. Вони однаково пишуться, але мають різне значення. Тобто слово мати і мати, дієслово і іменник. Звучать однаково, але протилежні за значенням, напевно, що або навпаки, я там путаю. Від гуманітарних наук до точних. Чи згадають зірки теорему Піфагора? Піфагорові штани во всі сторони равні. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. О, ні. Це не про мене. Я ж сказала, що в мене була трійка з математики. Як звучить теорема Піфагора? Квадрат гіпотенузи рівен сумі квадратів. Катетів, квадратів, куди ще раз? Ти ж математичні школи для вчити. Ну, Золотко, ти знаєш, якби я тримала всі знання в голові, напевно, ми б повісилися. Яка найбільша область України за площу? Одеська. Чернігівська. Дніпропетровська. Одеська. Одеська. Ай-яй-яй. Ну ви, це дуже неправильно. Медалісти, хорошисти чи трієчники? Прямої залежності між професійним успіхом і шкільними оцінками немає. Доводять опитані селебритіс. Головне – знайти свій шлях у житті та пам'ятати, що вчитися ніколи не пізно. Далі. Відкрию тобі навіть таємницю. Я стерво. Бонд. Джеймс Бонд. Деніел Крейг феєрично прощається з роллю Джеймса Бонда. Нове життя Сергія Притули. Ти став офіційно багатодітним татом. Ми тебе вітаємо з народженням доньки. Взаєм, вітаю вже статусом багатодітної матері. Тато хоче в раду. Ти себе бачиш у кріслі народного депутата України. Перший скандал нового прес-секретаря президента. Не пройшло й кількох місяців, як ви також втрапили скандал. Я й досі думаю, вважаю, що це нормальна фотографія. Хто зверху? Телеведучий і екс-кандидат в мери Києва Сергій Притула оголосив про створення власної політичної партії. Навіщо шоумену Верховна Рада? Далі. Агент 007 повертається. Довгоочікувана прем'єра 25-ї стрічки про Джеймса Бонда зібрала зіркових фанатів шпигунських пригод. Світське життя такого не пропустить. Сергій, ми вперше з тобою бачимося після того, як ти став офіційно багатодітним татом. Ми тебе вітаємо з народженням доньки. Дуже навзаєм. Вітаю вже статусом багатодітної матері. Нам з дружиною це все дуже подобається. Тому що в мене була завжди мрія, щоб в хаті було повно дитячого сміху. І, в принципі, зараз воно так є. Ви ще з пологового не виписалися, вже домовилися, що повернетеся. Так. Так, у нас це було так і попередній раз. Ми народжували там саме, де і Соломію, і нам сказали, приходьте ще, ми раді вас бачити, ви дуже приємна сім'я, народжуйте ще в нас. І зараз задум такий, що ще кілька місяців Стефанія буде годуватися маминою цицею, а потім мама хоче просто трошки відпочити, побачити світу, повернутися зараз до роботи. Там десь подивимося, трошки відійде організм і так далі. І ми
тобто ми категорично за. Цього року тобі виповнилося 40, ми тебе вітаємо. Здебільшого чоловіки 40 не святкують. Ти вирішив плисти проти течії у цьому питанні, відсвяткував гучно, з гостями, артистами, банкетом, тобто так, щоб гуло на всю Київську область. Чи ти взагалі не забубонний? Слухай, я прийшов на цвинтар, був в себе на батьківщині, дивлюся, прадід прожив 80. Прийшов до діда, дідо мій прожив 69. Прийшов до тата, тато мій прожив 52. Мені не подобається ця несхідна. Я дуже не хочу, щоб це було трендом і щоб це була якась закономірність. І тому я ще раз кажу, я не знаю, скільки Бог відміряв, але знехтувати можливість зібрати всіх тих людей, яких я люблю, посадити за один стіл, гарно почастувати, я цим нехтувати не хотів тільки тому, що хтось колись сказав, що 40 мужики не святкують. Тебе взагалі останні роки були дуже насиченими. Ти балотувався у мери Києва, ти вступив в партію «Голос», потім вийшов з партії «Голос», зараз заявив про те, що будеш робити свою політичну силу. Паралельно з цим ти не залишав свою телевізійну кар'єру, а на телебаченні ти ведеш паралельно чи не з десяток проєктів. Всі проєкти, які зараз восени глядачі побачать на екранах телевізорів, я відзняв цього літа за 27 днів. У депутатів відпустка довше тривала, ніж я витратив на роботу для телебачення. Тобто 300 з гаком днів у мене є для роботи на іншій парафії. До моменту, поки не буде зрозуміло, коли там парламентські вибори на носі, я поки що полишати роботу на телебаченні не збираюся. Ти себе бачиш у кріслі народного депутата України? Я би дуже цього хотів. Я, в принципі, цього хотів і в 2019 році, але обираючи серед нових облич з... там з Стенфордською, Єльською освітою серед нових облич з фахом фотографа, ну, українці чомусь обрали більше других. Хто на новенького? Уперше на світському, а не політичному заході речник президента України Володимира Зеленського Сергій Никифоров. Вітаємо нового прес-секретаря президента України Володимира Зеленського, який прийшов на зміну скандальній Юлії Мендель. Не пройшло і кількох місяців, як ви також втрапили скандал. Трапилося це у Сполучених Штатах Америки, коли ви виклали у соцмережі світлини, де тримали пам'ятник за шпиль. Чи дійсно може прес-секретар президента дозволяти собі викладати такі світлини у соцмережі і бути таким жартівливим на серйозних перемовинах президента і на першій зустрічі президента у Сполучених Штатах Америки з президентом Сполучених Штатів Америки? Ну, дивіться, тоді я ще вірив, що може в мене існувати якийсь окремий приватний світ. Це мій інстаграм, в мене тоді там було менше 500 підписників. І це насправді, я й досі думаю, вважаю, що це нормальна фотографія. Ну, реальність показала, що не може в мене бути такого окремого свого кутка, да, де я можу виставляти приват. Вже можна створювати цілий музей мемів на Юлію Мендель, тому що стільки, скільки вона разів порушувала і дрес-код, і протокол, і скільки всього було. Чи коли вас брали на роботу? Чи попереджали? Про речі, які не потрібно робити, як потрібно одягатися. Сподіваюся, що мій музей мемів і халеп буде складатися з одного експоната, і далі справа не піде. У мене було дуже багато співбесід по всій вертикалі від інформаційного департаменту, там, де я працюю, і аж до самого верху. До посади прес-секретаря президента ви були журналістом, ведучим. Чи мріяли ви про посаду прес-секретаря президента? Дивіться, як все це почалося насправді. Я подав резюме у 2019 році, саме тоді, коли виграла цей відкритий конкурс Юлія Мендель. Відтоді я про це резюме забув, але хтось не забув там в офісі президента, і тепер, коли вони наново шукали речника, то от якраз це резюме і підняли. Виходить так, якщо подав резюме, то хотів, то мріяв. Найбільший в історії бондіани бюджет у 250 мільйонів доларів. Після 15 років британський секс-символ Деніел Крейг феєрично прощається з роллю Джеймса Бонда.
Даша, чи є ви прихильницею Джеймса Бонда? Хто з акторів Бондів за ці 25 стрічок, які вийшли в світовий прокат, найулюбленіший? Перше місце – Деніел Крейг, друге місце – Пірс Броснан, третє місце – Шон Коннері. Я дуже люблю Крейга, це правда, і люблю Крейга ще і за інші роботи, які він робив, і інші фільми, в яких він знімався. І ще Бонд схожий на мого тата, тому... Так. Ну, чи мій тато схожий на Бонди? Тато такий красунчик? Ну, непогано, непогано. В них дійсно один типаж, абсолютно. Це вже офіційно остання стрічка Деніела Крейга, і зараз весь світ гадає, хто ж буде наступним Бондом. Хтось каже, що це має бути Роберт Паттінсон, хтось каже, що це має бути Том Харді або Майкл Фасбендер. Ви за кого голосуєте? Ну, дивіться, Катя, з цих трьох, яких ви назвали, одразу, що можу сказати? Майкл Фасбендер, він теж вже, він дуже талановитий актор, я його обожнюю. Він так, він же трошки такий бонд, що один-два фільми знімемо і знову треба міняти. А Паттісон, він занадто такий емо. Хлопець емо, господи, вибачте мене, прихильники Паттісона, я вважаю, що такий він занадто сумний бонд. А Том Харді, я його дуже люблю, але він не дуже високий, до нього буде дуже важко підбирати дівчат. Ну, напевно ж, дивилися фільми про Бонда з маличку. Чи бачили себе у ролі дівчини Бонда? Я ніколи не хотіла бути дівчиною Бонда. Я завжди хотіла бути головною антагоністкою. Треба бути злом. Злою. Я була б злом. Ох, це моя просто мрія. Частіше режисери вас бачать в позитивних ролях чи негативних? Ну, враховуючи те, що в мене зараз більш ніж 70 вже робіт, я маю на увазі і кіно, і серіали, і десь, я думаю, що більш ніж у 50 з них я зіграла саме поганих героїнь. І на це є дуже проста відповідь, тому що хороша жінка у кіно, вона має бути трошечки жертвою завжди. Та я одразу занадто маю впевнений і задоволений від життя вигляд. Тобто більшість ролей у кіно в усій кар'єрі негативні. Я стерво. Соломія, ви б за формами могли б бути дівчиною Бонда, тому що останнім часом у кожній бондіані є така фігуриста дівчина Бонда. Чи ви мрієте про кіно? Відкрию тобі навіть таємницю, що відомий український режисер Любомир Левицький планує зйомки «Капітана Україна». Він мені запропонував теж якусь невеличку роль у цьому новому фільмі, так що, можливо, все навіть здійсниться якомога швидше. Це була мрія, щоб хтось запросив? Ну, я думала про те, щоб бути акторкою, і хотіла навіть в юності в школі поступати в театральний. На жаль, тоді можливості в моєї родини не було відправити мене до Києва на навчання, і ми обрали виш у Львові і гуманітарний факультет, і відповідно все склалося якнайкраще, але можливо десь там жевріла ще ідея про те, щоб спробувати себе ще в цьому амплуа. Не так давно повернулися з відпустки, були в Америці, проїхали чимало міст, зокрема були у Лас-Вегасі, грали в казино. Грали в казино, програли в казино. Скільки? $50. От, але кажуть, що першочка щастить, мені не пощастило. Ну, можливо, пощастить в коханні. До речі, про кохання. Чи часом під час цієї мандрівки в Америку не з'явився американський бойфренд? Така цікава історія. В Америці, якщо у твоїх друзів є друг чи подруга сінгл, то вони всі намагаються один одного знайомити. І це так кумедно, коли десь в компанії, наприклад, там ти кажеш, там, ну, що ти зараз ні з ким не зустрічаєшся, всі, о, в мене є друг сінгл, треба обов'язково організувати побачення. Всі ці знайомства і намагання звести з американським нареченим не увінчались успіхом, я так розумію. Хто зна? Новий тиждень, нові події та сенсації чекають на вас в наступному «Світському житті». А поки чекаємо ваших коментарів у соцмережах, а також листів на електронну пошту. Світський One+One, собачка, Ukrnet. До зустрічі! Ваша Катя Осетча.